Доброго вечора. В ефірі «Тема дня». З 1 грудня підвищать пенсії. Кому і наскільки, сьогодні ми поговоримо з Володимиром Іваховим, заступником начальника Головного управління Пенсійного фонду України в Тернопільській області. Вітаю вас. Доброго вечора. Нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі, тому телефонуйте до нас, ставте свої запитання за номером, який ви бачите на своєму екрані. Отже, почнемо. У зв'язку з чим відбувається підвищення пенсії? Ну, цей перерахунок, який буде проведений фактично з 1 грудня, він є плановий, тому що передбачено законодавством, що у разі зміни рівня прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, відповідно, точніше, законом передбачено, що пенсії залежать і пенсійні виплати залежать від рівня прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. І відповідно, у разі зміни цього показника органи Пенсійного фонду проводять відповідні перерахунки пенсій. Відповідно до закону про державний бюджет, з 1 грудня 2018 року розмір прожиткового мінімуму становитиме 1497 гривень. І відповідно органи Пенсійного фонду провели вже фактично повністю всю роботу стосовно проведення цих перерахунків пенсій. Зараз ми фактично на етапі виготовлення виплатних документів. Ми тільки розпочали, але у нас вже є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, ми вас слухаємо. Добрий вечір. Добрий вечір. Пане Володимир, скажіть, будь ласка, я хочу дізнатися, я пішла на пенсію не в 58,5, так як мені треба, а на прискорену в 55 років. І пенсія моя зараз становить 1452 гривні. Так. Ну, мені сказали, що в нас йде так, як я прискорено пішла на пенсію, то нас стягують 13 чи 18% за те, що ми скоріше пішли. Чи завжди вони будуть так стягувати, ті відсотки? Бо я зрозуміла, що тільки до відповідного віку, до 58,5, і потім ми будемо получати пенсію без цих стягнень, знаєте? Я зрозумів, доволі погано чути було, але суть питання я зрозумів. Значить, дійсно, до 2015 року діяла норма в законі, що жінки, які мають не менше 30 років стажу, при досягненні 55-річного віку, йшли на пенсію відповідно до досягнення законодавчо встановленого пенсійного віку. Але ці особи при виході на пенсію відповідним чином повідомлялися про те, що в зв'язку з тим, що вони виходять на пенсію раніше, ніж законом передбачено, відповідно їхній розмір пенсії буде зменшуватися на певний відсоток за кожен рік, за кожен місяць дострокового виходу на пенсію. Ця норма діяла і діє на сьогоднішній день, але з 1 жовтня 2017 року, коли прийняли закон про внесення змін фактично до законодавства, до пенсійного законодавства, там прописали, що це зниження зберігається після досягнення пенсійного віку. Наскільки я розумію, жінка мала йти на пенсію в 58,5, а вийшла в 55, відповідно на 2,5 роки швидше. Відповідно, знижений розмір пенсії буде виплачуватися стільки ж само часу, наскільки раніше ви вийшли на пенсію. Тобто повний розмір пенсії вам не буде платитися в 58,5 років, а буде платитися з того часу, коли закінчиться той період, наскільки раніше ви вийшли на пенсію. Дуже дякую. У нас ще один телефонний дзвіночок. Доброго вечора, ми вас слухаємо. Доброго вечора. Добрий вечір. Мені 58 років. Я маю 40 років стажу. З них 7 років маю гарячого стажу. І маю дуже погано вас чути, якщо можна, відійдіть від телевізора. Повторіть, будь ласка, ще раз, але відійдіть від телевізора, бо погано вас чути. А я відійшов. Мені 40 років. Мені 58 років. Я маю 40 років гарячого стажу. Маю 40 років загального стажу, і з них 7 років стажу маю як електрогазозварювача. І мені потрібно підтвердити цей стаж. Я позбаражу довідки, але 2,5 роки я працював сама газозварювальником. І та фірма, куди ми телефонуємо, вона і дали запит з Баранського відділення Пенсійного фонду. Вони взагалі не дають ніякої відповіді, розумієте? На жаль, ми взагалі вас не чуємо. Я не знаю, яким чином я можу підтвердити.
На жаль, ми вас не чуємо. Перетелефонуйте, будь ласка, пізніше. Можливо, зв'язок буде кращим. А зараз ми продовжуємо нашу тему. Який середній розмір пенсії в Тернопільській області? Якщо говорити про середній розмір пенсії, то він на сьогоднішній день становить 1985 гривень 80 копійок. Це в загальному по області, в середньому, якщо рахувати всіх пенсіонерів області. Тому що є так звані цивільні пенсіонери і є так звані військові пенсіонери, тобто колишні працівники силових структур, а також члени їх сімей. От, відповідно, як ми бачимо, цей рівень пенсії не є достатньо високим. Це пов'язано насамперед з тим, як вже традиційно ми знаємо, що Тернопільщина, на жаль, є однією з областей, де найнижчий рівень заробітної плати в Україні, а відповідно розмір пенсії залежить напряму фактично від величини отримуваної пенсіонером заробітної плати. Тому, на жаль, на сьогоднішній день розмір пенсії, середній розмір пенсії в області не є такий високий. От, власне, яка найнижча є пенсія і найвища? Ну, на сьогоднішній день найнижчий розмір пенсії – це 1435 гривень. Це фактично прожитковий мінімум, який діє з 1 липня 2018 року. Ну, а відповідно, найвищий розмір пенсії – це законодавчо встановлене обмеження 10 прожиткових мінімумів, тобто 14 350 гривень. Відповідно, максимальний розмір пенсії або вище максимального розміру пенсії отримують в області всього лише 110 чоловік. Тобто це не має навіть 1%, навіть 0,1% від загальної чисельності пенсіонерів. У нас ще один дзвіночок. Так. Ми вас слухаємо. Доброго вечора. Добрий вечір. Добрий вечір. Мені 58 років. Так. Я маю 40 років стажу, і з них 7 років газовикозварювальника. І я вже в липні місяці мав право виходу на пенсію за вислугу року на пільгових умовах. І я подав по відповідні папери пенсійне відділення Збаразького фонду, та якби зібрав необхідні папери по Збаражу, але 2,5 роки зварювальником я працював сама. Та фірма зараз є, ми туди пишемо листи, а вони взагалі ніякої відповіді не дають, розумієте? І я просто не можу підтвердити оцей пільговий стаж, і не знаю, яким чином я можу вийти на пенсію. Добре, я зрозумів запитання. Ну, в даному випадку, дійсно, для того, щоб це, ну, це пенсія за віком, але на пільових умовах. Тобто це пенсія за списком номер 2, так звана. Дійсно, право на цю пенсію набувають ті особи, які працюють на таких посадах, які передбачені списком другим. І, відповідно, пільгою по виходу на пенсію є знижений пенсійний вік. Якщо ви подали документи в Збаразьке управління, але ще є необхідність підтвердження певного періоду трудової діяльності десь за межами області, ви можете написати заяву в тому ж самому відділі прийому чи обслуговування громадян Збаразького відділу і звернутися, щоб вони надали вам допомогу у витребуванні документів. Відповідно, вони, працівники управління, сформують запит, який буде надіслано або на підприємство, або у випадку, якщо є, буде така необхідність, до відповідного органу пенсійного фонду за місцем розташування підприємства, і цей орган, відповідно, зможе надати допомогу у витребуванні цих довідок. Дякуємо за пояснення. Скажіть одразу, скільки пенсіонерів є в Тернопільській області і який з них відсоток отримує підвищення пенсії? Дійсно, ну, в Тернопільській області є фактично 288,8 тисяч пенсіонерів, 288,802, якщо точно. З них 280,657 – це пенсіонери, будемо казати, цивільні. Це якраз та категорія, яка фактично в більшій мірі буде стосуватися цей перерахунок. Хоча він, в принципі, буде стосуватися всіх пенсіонерів. Загалом, ми, як я вже казав, ми провели фактично всі роботи стосовно масового перерахунку. Ми на сьогоднішній день бачимо, що більше 90% всіх одержувачів пенсії підпадають під фактично цей перерахунок. Друге питання, що, звичайно, що розміри доплати фактично в кожного пенсіонера будуть різні, тому що фактори дуже різні. Які категорії пенсіонерів можуть розраховувати на підвищення? Одразу прошу режисера вивести картинку на екран, а ви, будь ласка, прокоментуйте. Ну, фактично, це мінімальні пенсії за віком для непрацюючих громадян, це мінімальні пенсії за віком працюючим громадянам, це пенсії за особливі заслуги перед Україною, мінімальні пенсійні виплати фактично ветеранам війни,
підвищення ветеранам війни та членам їх сімей, підвищення до пенсії мається на увазі. Мінімальні пенсійні виплати інвалідам, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Підвищення до пенсії жертвам нацистських переслідувань. Мінімальні пенсії шахтарям, надбавка донорам, мінімальні пенсії військових пенсіонерів, державна соціальна допомога на догляд інвалідам війни і ряд, цілий ряд інших категорій громадян. Це мається на увазі, перерахунку підлягають всі складові пенсійної виплати, які залежать від розміру прожиткового мінімуму для непрацездатних громадян. Тобто це і надбавка за стаж. Ну, дуже-дуже багато таких фактично різних доплат до пенсії, які мають залежність від розміру прожиткового мінімуму для непрацездатних громадян. Перш ніж ми перейдемо до конкретних прикладів перерахування пенсії, підвищення, прошу послухати коментар заступниці голови правління Пенсійного фонду України. Зміна прожиткового мінімуму – це стандартна процедура, і ми називаємо його – це підвищення соціальних стандартів. І як ви побачили по переліку тих виплат, які будуть змінюватися, це, як правило, те, що є гарантією. Мінімальна пенсійна виплата, мінімальний розмір пенсії за віком, якісь надбавки, доплати, підвищення, там же ж далі в ряду можна ставити пенсії за особливі заслуги перед Україною. Всі ці виплати йдуть по закону у відсотках саме до прожиткового мінімуму. Через те зміна прожиткового мінімуму – підстава для зміни цієї доплати. Але ще хочу звернути увагу, іноді помилково наші громадяни думають, що це додатково плюс, коли говоримо про нові розміри, буде встановлено до тієї виплати, яка була, ота нова виплата, яка передбачена. Ні, це лише збільшується та виплата, яка вже була встановлена пенсіонеру. І в цій ситуації прожитковий мінімум міняється з 1452 гривни до 1497. І перше, кого найбільш суттєво торкнеться, це тих, у кого є повний стаж. Про повний стаж, коли говоримо, це жінки 30 років, чоловіки 35 років. Їхня пенсія, обчислена з урахуванням стажу і їх особистої зарплати, за стаж 30-35 років ніколи не може бути меншою, ніж розмір прожиткового мінімуму з грудня місяця 1497 гривень. Тобто це гарантія. І в нас є ще один телефонний дзвінок. Доброго вечора. Доброго вечора, ми вас слухаємо. Добрий вечір. Добрий вечір. Скажіть таке питання. Я маю пенсійний трудовий стаж 45 років. Так. Продовжую працювати. Чи можна розраховувати мені на підвищення? А який розмір пенсії у вас? 4 тисячі. Я зрозумів. Дякую. Я готовий відповідати. Дякую за запитання. Тут же, як ми чули попередній коментар заступника голови правління Пенсійного фонду, підвищується рівень соціальних стандартів, тобто мінімальні виплати, які гарантовані державою. В даному випадку, якщо людина працює, то перерахунок пенсії у зв'язку із збільшенням рівня прожиткового мінімуму для непрацездатних громадян не проводиться. А вже при залишенні роботи відповідним чином буде проведений перерахунок пенсії, але тільки при залишенні роботи, вже виходячи із того рівня прожиткового мінімуму для непрацездатних громадян, який буде діяти на момент звільнення. Отже, розкажіть детальніше про мінімальний розмір пенсії за віком. Також, знову ж таки, як вже було сказано, сьогодні є мінімальний, діє чинний на сьогоднішній день мінімальний розмір пенсії за віком – це 1452 гривні. Мається на увазі 1452 гривні – це гарантований мінімум для тих, в кого є необхідний страховий стаж. Як було зазначено, це 30 років для жінок і 35 років для чоловіків. А також для тих, які вийшли на пенсію до 1 жовтня 2011 року, відповідно 20 років для жінок і 25 років для чоловіків. Значить, в тому випадку розмір пенсії дійсно не може бути менший, як 1452 гривні. І вже до цього розміру пенсії відповідним чином нараховуються всі надбавки, доплати і таке інше. Власне, який мінімальний розмір пенсійних виплат інвалідам війни та учасникам бойових дій?
Ну, на сьогоднішній день розмір пенсії інвалідам війни та учасникам бойових дій залежить, знову ж таки, від розміру прожиткового мінімуму. І становить він для інвалідів війни першої групи 285% прожиткового мінімуму, для інвалідів війни другої групи 255%, для інвалідів війни третьої групи 225% і для учасників бойових дій 165% прожиткового мінімуму для непрацездатних громадян. Відповідно, оскільки цей рівень прожиткового мінімуму зріс, відповідним чином зросли і мінімальні виплати для цих категорій громадян. Але окрім підвищення до прожиткового мінімуму, ще й очікує інше підвищення, правильно, саме цю категорію? Це в тому випадку, якщо їхній розмір пенсії перевищує мінімальний, то оскільки це є особи, яким встановлений відповідний статус, там інвалід війни чи учасник бойових дій, відповідно, кожна з цих категорій має відсоток надбавки до пенсії, який також напряму залежить від розміру прожиткового мінімуму. Тобто, так, ми його зараз бачимо. Так, тобто у разі збільшення, знову ж таки, прожиткового мінімуму, цей розмір цієї доплати також відповідним чином зростає. Розкажіть про ситуацію з учасниками ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Ну, тут також, як і для інвалідів війни, для цієї категорії громадян існують мінімальні стандарти пенсійних виплат, мінімальні розміри пенсійних виплат, аналогічно, як і по інвалідах війни. Перша група учасників ліквідації, які, інвалідність яких пов'язана з саме участю в ліквідації аварії на ЧАЕС, це 265%, 285% для другої групи 255%, для третьої групи 225% від прожиткового мінімуму для непрацездатних громадян. І яке підвищення також жертвам нацистських переслідувань? Ну, тут аналогічно вже, як для ветеранів війни, знову ж таки, є певні розміри прожиткового мінімуму у відсотковому відношенні для кожної з цих категорій. Відповідним чином для кожної категорії цей розмір підвищення також буде збільшено. На які категорії пенсіонерів ще також очікує підвищення, окрім тих, які ми назвали вище? Ну, це в основному, так як я і казав, що це всі ті виплати, складові пенсійної виплати, тому що ми розуміємо, що коли людина отримує на руки пенсію, там, чи з банкомату, чи на поштовому відділенні, це не є безпосередньо та пенсія, яка залежить виключно від страхового стажу і від заробітку. Тобто це є основний розмір пенсії, це є різного роду надбавки, підвищення, доплати і таке інше. І відповідним чином, якщо всі ці надбавки, ну, чи одна з цих надбавок залежить від розміру прожиткового мінімуму, відповідним чином в цій категорії буде здійснено перерахунок пенсії. У нас є ще один телефонний дзвінок. Доброго вечора, ми вас слухаємо. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Я хочу задати таке запитання. Я інвалід третьої групи, але працюю. Мені буде збільшуватися розмір пенсії, перераховуватись чи ні? Так, в даному випадку передбачено, що розмір пенсії інвалідів чи осіб з інвалідністю на сьогоднішній день не може бути нижчий від розміру прожиткового мінімуму для непрацездатних громадян. І в даному випадку саме для інвалідів не буде залежати, працює інвалід чи не працює. Тобто рівень, мінімальний розмір пенсії буде підвищено у разі, якщо ви його отримуєте, якщо ваш розмір пенсії становить мінімальний, виплачується в мінімальному розмірі, то відповідним чином ви будете отримувати не менше 1497 гривень. Чи будуть зміни у нарахуванні пенсії для військовослужбовців, військовим пенсіонерам? З 1 грудня ні. І з початку листопада Хочу уточнити, сам розмір пенсії не буде переглядатися, а будуть переглядатися, знову ж таки, у випадку, якщо є надбавки підвищення в складі пенсійної виплати, які залежать від розміру прожиткового мінімуму, відповідним чином це буде також зроблено. З початку листопада велась дискусія щодо того, чи Укрпошта та Пенсійний фонд будуть співпрацювати. Про це вже ми подивимось у сюжеті. На доставку пенсії «Укрпошта» просить передбачити 1,2 мільярда гривень у держбюджеті на 2019 рік. Ця сума потрібна, аби пенсійний фонд міг розрахуватися із «Укрпоштою» за новими тарифами. Вони майже вдвічі більші за попередні. Про це 1 листопада під час прес-конференції сказав генеральний директор «Укрпошти». Ми не вимагаємо іншого тарифу. Ми вимагаємо, щоб тариф, який був вже затверджений, вже затверджений тариф листопада 2017 року,
який був затверджений Мінеком і Міністерством інфраструктури, просто був впроваджений. Це відсоток від пенсії, це 1,78-2,56. 1,78 місто, 2,56 село. Чи це дасть можливість прибутку? Ні, це покриє наші витрати. Вносяться змінення в бюджет, ми продовжуємо роботу, як і роботи. За словами Смілянського, якщо «Укрпошта» не почне доставляти пенсію за новими тарифами, то доведеться відмовитися від співпраці із пенсійним фондом, скоротити 200 тисяч листонош та операторів і закрити понад 4 тисячі сільських відділень. Ось як ситуацію коментує представниця пенсійного фонду. Позиція пенсійного фонду є однозначною і непорушною, оскільки ми не є тією державною установою, яка зобов'язана утримувати збиткові відділення «Укрпошти». Ми сьогодні є тією державною установою, яка здійснює виплату, закуповує послугу саме доставки виплати пенсії. 21 листопада президент України Петро Порошенко заявив, що «Укрпошта» не закриє свої відділення у сільській місцевості та продовжить доставляти пенсії пенсіонерам без підвищення тарифу. Останнім часом відбувається процес скорочення і відділень «Укрпошти», особливо в сільській місцевості, де створюються величезні проблеми мешканцям села, в першу чергу людям похилого віку, де створюється проблема з донесенням пенсій і все таке інше. Друга позиція, що є загроза скорочення поштальйонів. І ми це абсолютно ніяк не можемо з цим погодитися. Ні з скороченням відділень, ні з скороченням поштальйонів. І ми не можемо допустити, щоб вирішення цієї проблеми відбулося за рахунок простих людей. Я запропонував дуже непросте, але єдине можливе рішення. Вніс пропозицію, щоб на уряд, і вона була підтримана урядом, за що я їм вдячний, щоб ми виділили 500 мільйонів гривень з державного бюджету для того, щоб забезпечити компенсацію «Укрпошті» видатків на доставлення пенсії. 23 листопада Верховна Рада України прийняла бюджет на 2019 рік, де передбачено кошти для «Укрпошти». На доставку пенсій в селах виділять 500 мільйонів гривень. І в нас є ще один дзвінок. Доброго вечора, ми вас слухаємо. Доброго вечора, говоріть. Ви в ефірі. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. У мене питання до... Я державний службовець сам. Так. І 12 років в мене армія входила в державну службу. І коли при оформленні пенсії, мені державної армії державну службу не зарахували. Але я спрашував пенсійний фонд як державний службовець. І на роботі у мене було вислуга, все йшло як державний службовець. А коли я почав оформляти пенсію, мені 12 років армії викинули. Я зрозумів запитання, дякую. Ну, напевно, що ви знаєте, що з 1 травня 2016 року набув чинність новий закон про державну службу. Відповідно, норми чинні на той час, який був до того, змінилися. І на сьогоднішній день фактично всі пенсії державним службовцям, ну, тобто всі державні службовці користуються правом виходу на пенсію на загальних підставах. Виключення лише прописано в прикінцевих положеннях нової редакції закону. І залишено виключення права на пенсію для тих, які мали на 1 травня 2016 року не менше 20 років вислуги саме державної, виключно державної служби, або станом на 1 травня 2016 року перебували на державній службі і мають вислуги не менше як 10 років. Відповідно до встановленого порядку на сьогоднішній день обчислення державної служби, служба в армії до стажу державної служби при визначені права на пенсію не входить. Це така відповідь. Дякуємо. Але все ж таки, якщо повернутися до сюжету, який ми бачили кілька хвилин тому, чи буде все добре з доставлення пенсій на Тернопільщині? Ну, звичайно, до кінця року в нас є укладені договори з «Укрпоштою». Ну, тут додати до цього сюжету, ви самі все чули,
тому що це питання розглядається на найвищому рівні. І фактично, я переконаний, зараз ми вступаємо в переговори стосовно закупівлі послуг з доставки і виплати пенсій з відділеннями «Укрпошти». Я думаю, що все буде добре. Чи планується перерахунок пенсій найближчим часом, окрім 1 грудня? Так, органи пенсійного фонду готові до того, що з 1 січня 2019 року буде проведений перерахунок пенсій особам, які досягли 65-річного віку і мають стажу не менше 30 років жінки і 35 років чоловіки, тому що для цієї категорії осіб мінімальний розмір пенсії встановлено на рівні не менше як 40% від мінімальної заробітної плати. Ми знаємо, що прийнято закон про державний бюджет на 2019 рік, яким збільшено рівень мінімальної заробітної плати. Відповідним чином буде проведено перерахунок. Наступний перерахунок, також з 1 січня будуть підвищені пенсійні виплати для військових пенсіонерів. Наступний перерахунок буде проведений вже з 1 березня 2019 року, коли фактично це буде досить серйозний і досить масштабний перерахунок. Він буде десь приблизно рівнятися до того перерахунку, який був проведений у жовтні 2017 року, коли були внесені зміни до законодавства пенсійного. Тому ми очікуємо, що десь приблизно розмір, основний розмір пенсії, тобто ми не говоримо вже про доплати, підвищення і надбавки, а саме основний розмір пенсії, який залежить від страхового стажу і від заробітної плати, буде піднятий в середньому десь на 17% приблизно. Дякую вам за розмову. Нагадую, що сьогодні у нас в гостях був Володимир Івахів, заступник начальника Головного управління Пенсійного фонду України в Тернопільській області. А ми з вами побачимося завтра. До зустрічі!